Держи. Не урони. Тримай, не впусти. І держи. Давай, поворачуйся. Сім'я Мірошниченків до меморіалу слави прийшла з портретом дідуся. Він воював у Берліні, пройшов усю війну, дійшов до Берліна і там зустрів перемогу. Ось його портрет першого білоруського фронту, червоноармієць. Ось це наша гордість. Через це ми і прийшли сюди покласти квіти і вшанувати пам'ять нашого прадідуся. Правильно? У день пам'яті та примирення загиблих у Другій світовій війні вшановують по всьому світу. З квітами до меморіалу прийшла Світлана Родак з колегами. Вона працює в обласному центрі молоді. Масові заходи не організовуємо, але своїм колективом вирішили ось віддати шану пам'яті всім померлим у Другій світовій війні. Це частина нашого колективу. Вирішили, частина колективу залишилася проводити відповідні заходи згідно плану роботи. А ми ось приїхали одним автомобілем для того, щоб вшанувати пам'ять. Друга світова війна забрала життя щонайменше 226 тисяч харків'ян, розповів співробітник Інституту національної пам'яті Едуард Зуб. Єдина реальна цифра, яку ми точно знаємо, це різниця між грудневим переписом 41-го року, який провели німці, і липневим переписом 43-го року, який провели німці. І оця різниця – це 226 тисяч чоловік. Але в це число не входять ті, хто був евакуйований під час першого визволення Харкова в лютому-березні 43-го. В це число не входять ті, хто був призваний, мобілізований тоді до Червоної армії. Через карантин масові заходи у Харкові не проводили. За дотриманням обмежень у місті слідкують понад 2 тисячі правоохоронців, розповів керівник облуправління поліції Валерій Сокуренко. У посиленому режимі чергувати у парках та скверах правоохоронці будуть до понеділка. Світлана Стеценко та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.